Всім привіт! Сьогодні з вами я, вчитель початкової школи Пасічнянська. Звати мене Олена Антонівна. Сподіваюся, ви сьогодні гарно відпочили, виспалися і готові до роботи. На вулиці тепло, гарно, весна, все розцвіло. А повітря напоєне пахощами весняних квітів, так і хочеться зробити ось так. Давайте спробуємо разом. Ой, як гарно! Вдихнули на повні груди. А ви здогадалися, який зараз урок? Так, природознавство. Ви помітили, що я вдихнула носом, а сказала «на повні груди»? Справа в тому, що існує ціла система органів дихання людини. І про неї ви сьогодні дізнаєтеся. Дихання – це важлива ознака кожного живого організму. І люди також дихають. Ми з вами повинні дихати, тому що якщо ми не будемо дихати, ми з вами помремо. Тому люди дихають завжди, постійно і навіть у вісні. Ми дихаємо завдяки нашій системі дихання. Погляньте на малюнок. З чого ж вона складається? Які органи нам допомагають у диханні? Отже, це носоглотка, гортань, трахея, бронхи та легені. А як ми дихаємо? Сопе, хропе і навіть чхає, на морозі замерзає, бо одежини немає. Здогадались, про що я? Так, це ніс. Справа в тому, що повітря спочатку потрапляє до носа. Там воно частково зігрівається, очищується та зволожується. Бруд та пил, який є в повітрі, затримується завдяки малесеньким волосинкам, які знаходяться у порожнині носа. Зігрівання повітря відбувається завдяки тому, що носові проходи дуже вузенькі, а їхні стінки багаті на кровоносні судини, які зігрівають ці стінки, а відповідно зігрівається і повітря. Тому дуже важливо дихати носом, особливо взимку. Пройшовши через ніс, носоглотку, гортань, повітря потрапляє до трахеї та бронхів. Бронхів, а їх є два, лівий та правий, з'єднюється з легенями і таким чином повітря потрапляє до легень. Наші легені складаються з великої кількості малесеньких пухірців, стінки яких з'єднані з великою кількістю кровоносних судин. Повітря, потрапляючи у ці пухірці, віддає кисень, а забирає вуглекислий газ, який утворюється при роботі наших органів. І те повітря, яке залишилося в легенях, яке багате вуглекислим газом, ми видихаємо. Ось чому нам потрібно гарно дихати, тому що для роботи всіх наших органів нам дуже потрібен кисень. Тому ми повинні піклуватися про нашу дихальну систему. А як ми це робимо, ви дізнаєтесь, трішки відпочивши. Yeah.
відпочили? Рухаємося далі. Отже, як ми піклуємося про нашу дихальну систему? Запам'ятайте, що ми повинні дихати чистим і свіжим повітрям. А тому нам потрібно частіше провітрювати кімнату, робити вологе прибирання, гуляти на чистому повітрі. Але якщо ви гуляєте взимку, пам'ятайте, що треба обов'язково дихати носиком, щоб не захворіти. А якщо вже таке трапилось, що ви захворіли, то при чханні і кашлі закривайте свої носики і ротики хустинкою або носіть захисну маску. Робіть дихальну гімнастику. Вдихаєте носиком, а видихаєте ротиком. Ось так. І пам'ятайте, що правильна постава допомагає дихати вашим легеням. Тому тримайте спинки рівно і пам'ятайте про поставу. Шкодять нашій дихальній системі погані звички, а особливо паління. Тому навіть не намагайтеся спробувати, що це таке. І постарайтеся не перебувати в тій кімнаті, де палять. А тепер трішки практичної роботи. Як відомо, найкраща дихальна система розвинута у спортсменів та співаків. Але і ви можете перевірити, наскільки ваша дихальна система розвинута і наскільки ваші легені великі. Можна затримати дихання і перевірити, скільки часу ви можете не дихати. Спробуємо разом, але пам'ятайте, якщо вам стане важко, обов'язково зупиніться. Спробуємо? Ну, давайте. Ну все, я більше не змогла. Але якщо ви змогли більше і довше, ви великі молодці. Тренуйтеся кожен день і у вас все обов'язково вийде. А ще можна зробити змагання, хто швидше надує повітряну кульку. Ось так. Ось. Ну або медичну рукавичку. І потім можна їх гарно розвалювати. Ось так. А ще можна погратися повітряними кульками, мильними бульбашками. Ви ж це любите, так? Ну і зрештою можна просто взяти водичку і за допомогою ось такої трубочки теж погратися. Ось так. А зараз давайте перевіримо, як ви засвоїли сьогоднішню тему. Я буду задавати вам питання, а ви даєте відповідь. Гаразд? Добре. І так. Цей орган складається з великої кількості маленьких пухірців. Так, це легені. А ці органи схожі на малесенькі трубочки. Так, це трахея та бронхи. А цей елемент ми використовуємо для нашого дихання. Він дуже важливий для роботи всіх наших органів. Так, це кисень. І як ми повинні піклуватися про нашу дихальну систему? Саме так. Ми повинні дихати чистим повітрям, робити вологе прибирання, виконувати дихальні вправи. І пам'ятайте про поставу. Сподіваюся, ті знання, які ви сьогодні отримали, вам обов'язково знадобляться у майбутньому. Я бажаю вам вільно дихати і бути здоровими!